Логунов, подача в штрафний майданчик. Ну і не вистачило трошки висоти стрибка Артема Вісітала для того, щоб нанести удар по воротах. А от зараз в руку потрапляє м'яч після удару Станіслава Нурімалиша. Ну і Денис Резніков одразу показав на 11-метрову позначку. Отже, на 10-й хвилині матчу у нас Інгулець буде пробувати зараз 11-метровий штрафний удар. Отже, пробиває сильно Артем Сіпало і не потрапляє у ворота. Відібрали м'яч футболісти Інгульця, тут же його втратили і зрізка, і забиває зараз Маріуполь гол на 12-й хвилині. Обігрує Максим Мельничук, пробиває з правої ноги, забирає голкіпер м'яч. Ну і Юрій Козиренко пробиває. Ну і передача на Сітала. Сітало скидає на Козака. Ну і знову Олександр. Стандарт – це непогана нагода збільшити перевагу у рахунку. Ну і дивимося, як впорається зараз в захисті Інгулець. Бачимо, небезпечно зараз під Караващенко м'яч. Може бути зараз небезпечна контратака Маріуполя. 45-й номер, це у нас Іван Мельниченко пробиває, ну і рятує свою команду зараз. Зараз боротьбу. Нагадаю, що в першому колі єдиною командою, яка змогла відібрати очки у Інгульця, це був футбольний спортивний клуб Маріуполь. Ну і передача, ну і Квасову не вдається удар головою. Запорожець під удар Шершню пробиває Михайло Шершень. І він Запорожець закидає на Козиренка. Юрій Козиренко на лінії штрафного майданчика пасує на Козака і блокує. Тягне м'яч. Витискають того від штрафного майданчика. Юрій Козиренко закидання. З м'ячем Олександр П'ятов не грає м'яч під себе. Ще одного обіграє гравця Маріуполя. Юрій Козиренко з м'ячем подає штрафний майданчик. Ну і засильна передача. Ніхто. Подача, не дістається до м'яча Квасов, а Олександр Козак пробиває в стійку. Небезпечна ситуація. Продовжується атака Інгульця і ніхто не замикає цей простріл від Мельничука. Після удару по нозі продовжує гру Гаджук на Резепова. Резепов під праву подає і з лівої ноги пробиває Ярослав Квасов. Але рятує свою команду Ілля Караващенко. Дмитро Пуди обігрує трьох і пробиває ближній кут. Мельничук ліворуч на фланзі. Знаходить запорожця. Запорожець. Ну і Денис Резепов падає в штрафному майданчику. А Денис Резніков натомість йому показує жовту картку. І дає у нас Денис Резніков фінальний свісток.